Пан Ігорю питає, як правильно монтувати мінвату і металевий вентфасад біля вхідних дверей. Якщо вирівнюємо по налічнику, то зона налічника лишається неутеплена. Виносити двері на рівень вентфасаду? Пане Ігорю, тут треба дивитися вашу естетику. Друзі, все ж таки такі речі вперше вирішуються з архітектором. Тут питання зовнішнього вигляду і питання якості експлуатації. Так це дуже хитро будемо називати, що я маю на увазі. Ну, наприклад, у нас є з вами стіна. Вже є у нас доступно декілька виробників українських винесний монтаж. Ви можете зробити і фіксувати двері, наприклад, от сюди, а потім робити оздоблення, підходити вентфасадом до дверей. Я коробку не малюю, просто так, схематично. Да? А тепер дивіться, якщо ви робите якби чверть і двері якби утоплені, то якби не хотіли, двері не будуть відкриватися на 180 градусів. Там бажано, щоб от вони відкривалися більше, ніж на 100 градусів. Тобто, бачите, да? Можете, чим глибше стоїть дверь, тим менше кут відкривання. І це може бути незручно, коли ви заносите якісь габаритні речі. От, треба ставити якісь фіксатори додаткові. Це трошки інша естетика. З іншого боку, якщо у вас формується утеплювач і ви двері ставите так, що у вас ліштва заходить на фасад, і отак от ваші двері стоять, в такому випадку ваші двері відкриваються майже на 180 градусів. Тут ручка, вона не дасть відкритися якби більше, ну майже 180, там 160 градусів. Бачите? Тобто, і якщо ви ставите фіксатор, то він вже буде дуже близько до стіни і не буде заважати, от тут точніше. Фіксатор треба ставити якомога ближче до краю, ну, щоб петлі не виламувала. А якщо ви в першому варіанті фіксатору тут поставите, ну, тут він десь на проході може бути. Це не дуже зручно. От, тому і от я це називаю якість експлуатації. Другий варіант, він все ж таки краще, тому що менше обмежень, менше проблем, нормально експлуатується, легше поміняти двері, якщо з ними щось трапиться, або ви захочете поміняти дизайн, поставити більш утеплені двері там і так далі. Тому другий варіант, мені він подобається більше, тому що я інженер. Розумієте? Але у архітекторів у них своє бачення. Ви, як замовник, у вас своє може бути бачення. Зрозуміло? Так, тепер з приводу герметизації. Насправді не існує ніякої проблеми ні в першому, ні і не другому варіанті. Тому що на сьогоднішній день, в принципі, у нас є винесний кронштейн із нержавіючої сталі. Тобто, якщо ви не хочете використовувати пінопласти, котрі горять, да, ну, тому що це двері, евакуаційний вихід може бути, на пінаскло ви анкер не зафіксуєте, воно дуже крихке. В такому випадку ви можете використовувати, наприклад, винесні анкера під ваші двері. Герметизація, знову ж, у нас є з вами стрічки, вітробар'єри, у нас є з вами мастики, такі як стіз А, стіз Б. Тому, в принципі, розробити герметичний вузол я не бачу проблеми ні в першому, ні в другому варіанті. Якщо архітектор або інженер-конструктор, який розробляє ці вузли, не має значення, як ви ставите двері. І там буде лажа. А якщо людина, все ж таки, підписана на Олександра Васильовича, дивиться креслення, розуміється на вузлах, розуміється, що таке продування вітром, промерзання відкосів, і проєктує теплі вузли з теплими відкосами, у вас не буде проблеми ні в першому, ні в другому варіанті. Зрозуміло? Звертати увагу треба, що коли у вас вентильований фасад, у вас є оцей вентильований прошарок. І оце може бути слабке місце, тому що там по вузлу виходить наступне, що коли у нас стоїть коробка, це стосується і вікон, і дверей. І виходить, що коли підходить утеплювач, оздоблення, а ось тут гуляє вітер. Ну, це вентиляційний прошарок, тому що це вентфасад. І проблема в тому, що в цьому вентфасаді все ж таки присутній тиск. Або нагнітательний, або вакуумований, ну, з плюсом або з мінусом, але присутній.
Розумієте? І виходить так, що якщо ви не загерметизуєте гарно цей вузол, двері можуть дійсно продуватися і будуть проблеми. От, але на сьогоднішній день у нас є з вами стрічки, у нас є поліуретанові клія. От, ми маємо стартові профіля, котрі кріпляться на коробку, клеються наглухо і фіксуються з вашою мембраною наглухо. Тобто, в принципі, якщо ви забезпечите в цьому місці захист від продування вітром, то все, що буде утеплюватися потім ось тут, проблеми не буде виникати. Це перше. Друге. Коли ви робите вентильований фасад, скоріш за все, це буде мінеральна вата, тому що матеріал повинен бути НГ. Піноскло ви туди навряд чи всунете, це дуже дорого. От, його використовують частіше локально, а використовують базальтові вати. І ось ми можемо стикнутися з тим, що при великій товщині базальтової вати там з'являються так звані конвекційні потоки. Це пов'язано з тим, що для економії грошей ви можете отут біля фасаду використовувати мінеральну вату високої щільності, а та мінеральна вата, котра ближче вже до стіни, використовується менше щільності. І вам так будуть радити маркетологи, менеджери, бо вони турбуються за ваш гаманець. От, то Олександр Васильович вам скаже, ні, нахрена, це фігня. Чому? Тому що при великих товщинах утеплювача малої щільності на вертикальних стінках з'являються конвекційні потоки. Це потоки, котрі курсують от в цій мінеральній ваті по вертикалі. І виходить так, що може складатися відчуття протягу. Тобто ви з фасаду використали мастики, класні стрічки з високою щільністю, там 200 грам на метр квадратний, да? Захистилися все, зробили оздоблення, підійшли сюди там гіпсокартоном, вагонкою, не знаю, там панелями якимось. І починаєте експлуатувати, а у вас з усіх щілей, ось тут, з усіх щілей сифонить дим, о господі, вітер, пил збирається в цих місцях. І ви до тих, хто монтував двері, ви оберзєлі, ви неправильно змонтували, ви халтурно змонтували, вони розбирають вам фасад, а там все загерметизовано, немає ніяких проблем. Ні, ви халтурщики, ви не вмієте, ви ж наймаєте іншого підрядника, міняєте двері, а проблема в конвекційних потоках. Всього-то-навсього, в конвекційних потоках. Вони створюють оце відчуття і оцей от ефект протягу. Так от, чому я вам це розповідаю? Справа у тому, що коли ви робите вентильований фасад з мінеральною ватою, друзі, робіть по периметру вікон і дверей щільною мінеральною вату. Чим щільніше, тим краще. Чому? В щільній мінеральній ваті немає конвекційних потоків. Просто немає. Тобто я розумію, що це дорожче. Я розумію, що ви там переплатите гроші. Робіть щільної мінеральної вати. Далі, пускай буде меншої щільності, але навколо дверей, навколо вікон, зробіть більш щільною. У вас не буде цієї проблеми. Зрозуміло? Так, да, я знаю, що ви будете тут робити пароізоляцію як слід, от, але повірте мені, в будівельних конструкціях досягти 100% герметизації неможливо. Неможливо. Тому використовуйте отут щільну мінеральну вату по периметру. Інший варіант так, пінопласт не можна, бо у вас він фасад, він Г1, заборонений нормативами, це небезпечно. Піноскло можна використати, так, піноскло, от, зробити оцю обойму навколо дверей з піноскла, покласти там на бітумну мастику або на акриловий клей по периметру дверей, так, можна. Двері, нагадаю, винесний монтаж на анкерах, господі, на нержавіючих анкерах спеціальних. Якщо у вас мокрий фасад, в такому випадку ви можете одразу брати технологію виносного монтажу, там, де використовується щільний пінопласт, 150-200 кг на метр кубічний, і такої проблеми з продуванням у вас не повинно бути. О, наговорив. Будь ласка.